події в Україні та світі дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Повалені дерева, розтрощені машини, зірвані дахи. Якого лиха наробив буревій в Україні та Європі? Та коли вітер вгамується? Сміттєве місто Кропивницький через недбалість приватної компанії потопає у відходах. Чому мерія нічого не робить? Чи Крим? Офіційний Київ вимагає, аби Google виправив віртуальні мапи та показував на них півострів українським. Що відповість на це корпорація-гігант? Мінус мільярд щодня. Скільки заплатить Велика Британія, якщо вчасно не вийде з ЄС? Мова. Цього тижня на порядку денному в народних депутатів головне питання – мовне. Розглядати законопроект почали ще в лютому. До чого ще дійдуть руки у народних обранців, дізнавалася Лариса Зубенко. Закон про мову пріоритетний у роботі нардепів цього пленарного тижня. За його розгляд виступили представники всіх фракцій. Попри 2000 правок, документ планують ухвалити протягом кількох днів. Ухвалення цього законопроекту забезпечить знання і застосування державної мови посадовцями та тими, хто надає послуги. Не менше 90% української мови на загальноукраїнських каналах. Не менше 50% назв газет і журналів українською мовою в пунктах розповсюдження. Не менше 50% назв книжок українською мовою в книгарнях і видавництвах. Україномовну освіту. Від закону про мову до провокацій в Києві та Черкасах, що сталися на минулих вихідних. У БПП закликають покарати винних. Крім того, фракція виступає за створення тимчасової слідчої комісії, аби розслідувати можливі підкупи під час виборів. Вимагаємо негайно притягнути до відповідальності провокаторів, які намагалися посіяти хаос, травмували правоохоронців і залякували мирне населення. Монополія на застосування сили належить державі. В країні має бути безпека і порядок. Президент України, як сильний політик, одразу закликав правоохоронні органи терміново дати результати. Винні будуть сидіти у в'язниці. Жодні посади не врятують. В «Батьківщині» ж пропонують зосередитися на нагальних проблемах українців, зокрема, ціні на газ. 2 роки тривав суд проти діючої влади щодо незаконного встановлення тарифів. Ми цей суд виграли. І суд довів, що тарифи встановлювались на газ нечесно, що вони були завищені, що вони не обґрунтовані. І можу сказати, що все це знущання, 5 років, яке робилося над людьми, судом встановлено, що воно незаконне. Переглянути тарифи для населення вимагають і радикали. Вони зареєстрували законопроект, згідно з яким голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв мав повернути кількамільйонні премії до державного бюджету. Влада латає дірки в бюджеті за рахунок цих самих нужденних людей. Собі виплачують мільярдні премії голова «Нафтогазу» Коболєв, мільйонні зарплати, а оця жіночка останні свої гроші віддає за те, щоб заплатити комуналку, в шубі спить, бо інакше зігріться не може, щоб зекономити газ. От я заради оцих людей знижу тарифи, наведу порядок. Відкинути передвиборчі чвари та сфокусувати увагу на роботі у парламенті пропонують у Народному фронті. Крім того, підтримують закон про мову та називають його одним із найліберальніших у Європі. Знизьте градус протистояння. Збагніть нарешті, що виборча кампанія – це час дискусії, а не ядерних бомбардувань. Тим більше, коли на Сході маємо реально спільного ворога, який тільки і чекає, що ми пересварилися тут між собою і стали слабшими. Обурення корупції зрозуміле, але це не виправдовує напади на правоохоронців. Ми не дозволимо зіштовхнути поліцію з активістами, добровольцями і ветеранами. Лариса Зубенко, Іван Єрмаков та Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Теплопостачальні компанії завершують опалювальний сезон із величезними боргами. Через високі тарифи люди не спроможні сплачувати рахунки. Як наслідок, заборгованість уже становить близько 50 мільярдів гривень. А монетизація субсидій, нарікають тепловики, призведе до збільшення цієї суми. Який вихід, дізнавалися наші кореспонденти. Кривий Ріг, як і Краматорськ, і Павлоград, і Сміла в цьому опалювальному сезоні став заручником «Нафтогазу». Через борги людей і штрафи теплопостачальні компанії не змогли отримати лімітів на постачання газу. Як наслідок, будинки почали опалювати на 2 тижні пізніше, ніж у інших містах. Не мають права «Нафтогаз України» так себе вести, закривати отак газ на країну. Формально державна компанія, формально компанія, яка повинна забезпечити інтереси людей, підтримати їх, а на самом деле вона працює сама на себе і на наблюдательний совет, в якому
більшість составляють іноземці. Така політика «Нафтогазу» та захмарні тарифи призвели до того, що борг українців зріс до 50 мільярдів гривень. Місцеві тепловики побоюються, що під загрозою зриву може опинитися і наступний опалювальний сезон. Але вихід, кажуть, є. Самый главный для нас вопрос – это цена потребляемого нами природного газа. Это главная составляющая тарифа. Возможно ли снизить цену на газ? И самое важное – возможно ли обеспечить такие предприятия, теплогенерирующие, газом собственной добычи? Потому что это значительно бы облегчило нам работу и тариф снизило. Что стосується субсидий, то люди вже підрахували. Тих грошей, які держава має віддати на оплату комунальних послуг, дуже мало. Юрий Анатольевич, а как вы относитесь к монетизации субсидий? В правительстве понимают, что задолженность будет увеличиваться? Они же монетизацию объявили для того, чтобы сделать две вещи. Первое – это подкуп перед выборами, типа мы дали денег вот на счета, вы получите. Да, их на 20 миллиардов. Да, их не хватает, их всего 20 миллиардов, а субсидий даже по самым скромным подсчетам должно быть примерно 80. Если возникает задолженность 340 гривен, человек утрачает право получать субсидии. То есть это ловушка, в которую сегодня загоняют еще больше людей. И выход один, надо прекратить этот идиотизм и снизить тарифы, чтобы люди просто могли платить и не издеваться над людьми. Від високих тарифів потерпають не лише українці. Не тягнуть їх і підприємства, більшість з яких перебувають у занепаді. Працівників не вистачає, люди їдуть по гідні зарплати за кордон. За неофіційними даними, вже емігрувало 5 мільйонів громадян. Треба займатися реальним сектором економіки. То есть это поддержка отраслей промышленности, это вкладывание туда и сил, и энергии, и денег, и кредитов. На базе этого рабочие места, возвращение людей, поднятие зарплаты с одновременным государственным контролем за ценами на товары. Потому что поднимай, не поднимай, если будет инфляция, она ее сожрет просто. Так вот, собственно говоря, и было, когда правительство отказалось от государственного контроля за ценами в октябре 2016 года. И сразу выросли все цены на 20%. Это привело к тому, что инфляция съела все даже там повышения, которые и были. То есть это заниматься реальным сектором экономики надо. Не менше за зростання тарифів людей непокоїть і питання миру в Україні. Досягнути його, вважає Юрій Бойко, можна тільки шляхом переговорів. А умови, за яких конфлікт може бути вичерпаним, треба узгоджувати з людьми на референдумі. І чим швидше цей план буде реалізовано, каже народний депутат, тим швидше буде звільнено окуповані території. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Юрій Бойко – лідер президентського рейтингу в Одеській області. Про це свідчать результати соцопитування, проведеного компанією «Сітаргет». Докладніше далі. Якби вибори президента відбувалися наступної неділі. Серед тих, хто визначився з кандидатом і має намір проголосувати, Юрія Бойко підтримують майже 26% опитуваних. На другому місці Володимир Зеленський, у нього більше 24% голосів. І третє місце у Юлії Тимошенко, за неї готові проголосувати майже 16% виборців. Не допустити зменшення пенсій силовикам, закликав нардеп Сергій Каплін. Він заявив, під час наступного засідання уряд планує ухвалити постанову, що змінить нарахування соцвиплат колишнім правоохоронцям. Це стосуватиметься близько мільйона громадян, які свого часу служили в МВС та Міністерстві оборони. Якщо Кабмін ухвалить таке рішення, військові пенсіонери готові вийти на мітинги, запевняє Каплін. Якщо, не дай Бог, ви допустите собі ймовірність прийняття подібного рішення, я гарантую, ми десятками тисяч цих військових пенсіонерів приїдемо в Київ, обложимо Кабмін, і ні один щур звідти не вийде, ні один туди не зайде, доки ви не поміняєте це рішення. Ми будемо бороти соціальні права громадян. Якщо не виходить через парламент, через Кабінет міністрів, якщо не достукатись до їхнього серця, не достукатись до їхнього розуму і відповідальності, то ми будемо робити це через революцію, як ми це раніше робили. В Україні ніхто не намагається боротися з бідністю. Державної стратегії не існує. Такого висновку дійшов Комітет парламенту з питань соцполітики. Сьогодні там приймали звіти профільних міністерств. Термінову нараду очолила Наталія Королевська. Насамперед вона звернулася до представників Мінсоцполітики та Пенсійного фонду. Виявилося, що жодних програм з подолання бідності там навіть не розробляли. Мы требуем отчета Гройсмана в парламенте, мы требуем срочного пересмотра прожиточного минимума, что приведет к индексации всей шкалы пенсий
и социальных пособий. Это задача номер один. Задача номер два – это борьба сегодня с безработицей. Оппозиционная платформа «За жизнь» подготовили пакет законопроектов, направленные на социальную защиту людей и на экономическое возрождение. И самое главное, и наше основное требование – это пересмотр и повышение прожиточного минимума. И второе самое главное требование – это пересмотр тарифной политики. Активісти доти влаштовуватимуть акції протесту, доки винуватців розкрадань в оборонному секторі не буде покарано. Про це заявив голова Нацкорпусу Андрій Білецький. І ще одна вимога до генпрокурора – звітувати про стан розслідування справ, що стосуються корупції в «Укроборонпромі». Білецький також анонсував наступний мітинг. Відбудеться він 16 березня на Майдані Незалежності. Кампанія Свинарчуків за грати не стосується виключно справи Свинарчуків, яка стала відома всій Україні з розслідування Бігуса. Свинарчуки, Рогоза, Жуков і так далі – це всього-навсього верхівка айсбергу. Це не тільки справа Свинарчука, Гладковського. Це закупівлі через систему «Прозоро». Припинити паплюжити армію та дискредитувати роботу оборонного сектора, закликав політиків президент Петро Порошенко. Під час візиту до військової частини на Житомирщині він запевнив, що всі причетні до корупції в армії мають відповісти. Порошенко також попросив тимчасову слідчу комісію Верховної Ради прискорити розслідування фактів розкрадань в оборонному секторі. Напередодні виборів на армію і суспільство спрямований щільний обстріл з усіх гармат інформаційної війни. Снаряду для цього обстрілу охоче подають ті кандидати в президенти, які нищили українську армію, які її роздягали, які знищили обороноздатність під час перебування на високих посадах. І я дуже сподіваюся, що тимчасова слідча комісія Верховної Ради України належно оцінить факти розкрадання та підриву обороноздатності і назве прізвища причетних до цього. Бойовики на Донбасі провокують українських військових, намагаються викликати вогонь у відповідь, аби потім звинуватити в порушенні режиму тиші, про який сторони домовилися напередодні 8 березня. Як реагують наші армійці, бачив Геннадій Вівденко. Сначала пулеметные очереди были, потом начали у них выходы с РПГ, ручного, ну, гранатомета и минометы. Что позавчера, что вчерашней ночью, думали, хоть какая-то честь у них появится, но нет. Вчера уже они нас начали конкретно обстреливать вообще. Вот это за вчерашние сутки, что у нас получилось. За даними наших бійців, обстріл був небезпечним. Бойовики провокували на вогонь у відповідь, щоб потім звинуватити ЗСУ в агресії. Повна неадекватність взагалі. Брехня їхньої пропаганди, от ці лживі, брехливі, обстрілюють. Режим перемир'я не дотримують. Слава Богу, всі живі, здорові. Під час обстрілу терпець увірвався. Вогонь з боку противника став загрозливим. Під його прикриття могли підійти ворожі диверсійні групи. Українські армійці з дозволу командування відповіли із дозволеної зброї. Адекватно йде. Світле час суток, більш-менш тиша, але як тільки темніє, починається. Приходи – є. Як тільки потемніє – є момент. Наблюдаємо, докладаємо. На цій позиції українські бійці мають бути надзвичайно пильними і обережними. Спускайтесь, швидше, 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 швидше. На цьому місці доводиться працювати навприсядки, оскільки надто небезпечно з того боку працює ворожий снайпер. Ось прямо тут був поранений кілька днів тому український воїн. Їхній снайпер ранив нашого хлопця. Не соблюдається з їхньої сторони ніякої режиму тиші. Ведуть себе дуже подло. На вулицях колись заможного селища Зайцевого, поблизу окупованої Горлівки, свіжі вирви від артилерійських мін. Ця прилетіла минулої ночі. Для нас це обидні речі. Тобто, ну, отакое там прилітає, зривається, літає над головою. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Валерій Ліщук. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.
На Буковині не можуть ввести в експлуатацію гуртожиток для переселенців. Його звели ще 2015-го коштом Євросоюзу 300 тисяч євро. Освоїли поспіхом, роботи виконували нашвидкоруч. Зараз стіни тріщаться, а кімнати вкриті грибком. На що витратили гроші, дізнавалася Ольга Паламарюк. У цій невеликій квартирі донеччанка Ірина Мезенцева мешкає разом із сином. На Буковину переїхали після загострення ситуації на Донбасі. Спочатку жили в готелі, та згодом матір-одиначку звідти виселили. Волонтери допомогли знайти нове житло. Ми приїхали, у нас було всього лише 3 сумки. У мене не було ні тарілки, ні вілки, ні ложки. У мене не було ні простині, ні полотенця, нічого. Ірину та ще 6 сімей поселили ось в цьому гуртожитку в селі Михайлівка за 20 кілометрів від Чернівців. Будівля довгий час порожніла. Гроші на її відновлення у 2015-му виділив Євросоюз – майже 300 тисяч євро. Та за кілька років після ремонту фасад почав розсипатися. На стінах з'явився грибок. Плеснява тут росте, в той кімнаті, в спальні теж, там на потолки плесень виросла. Смиваємо, витираємо. Є іще одна проблема. Вода із місцевого колодязя непридатна для вживання. 76-річний Володимир Рикало щодня носить воду із сусідської криниці. Для пиття, для приготовлення пищі, вистачає нам 5 банок на 2 дні вистачає. Люди в розпачі. Офіційно гуртожиток досі не зданий в експлуатацію. В обласній раді, котра є розпорядником коштів, пояснили, освоїли всі 300 тисяч євро. Тож чому роботи не були виконані на совість? Прокоментувати ситуацію, показати кошторис нам відмовилися, зіславшись на зайнятість. Районні чиновники тим часом теж розводять руками. Кожного року Глибоцька селищна рада, фактично після того, як все відбулося, Глибоцька селищна рада лишилася один на один з цією проблемою. Із переселенцями. І кожного року ми проводимо засідання, думаємо, що робити і як прийняти рішення. Таким ставленням до переселенців обурені волонтери. Напевно, це найобразливіше для нас, тому що в 14-му році люди вже втратили фактично все, зберігши тільки своє життя. Складається така от ситуація і з людьми поступили, м'яко кажучи, негарно. Я не требую від України. Не воруйте деньги, те, которые люди выделяют с Евросоюза, для того, чтобы нам нормально хотя бы сделать жилище, чтобы мы хоть что-то имели на старости лет после того, как мы уехали со своих домов. Допомогти хоча б із водовідведенням, пообіцяли в селищній раді, мають виділити 150 тисяч гривень. Волонтери тим часом планують до справи залучити юристів і перевірити, куди пішли європейські гроші. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Вибухи, постріли та кулеметні черги лунали на Черкащині. Туди з'їхалися реконструктори, аби відтворити бій столітньої давнини між УНР та більшовиками. На місці подій побував Станіслав Кухарчук. До історико-культурного заповідника «Трипільська культура» з'їхали й сотні гостей. Директор і водночас режисер фільму «Чорний козак» Владислав Чабанюк розповідає відвідувачам про унікальні сторінки історії цього краю. За якихось років 30 менше відбулося три потужних, як для села, бою, де загинуло перша-друга сотня Кармелюківського полку в 19-му році. Ну і червоні загинули, відповідно, також. Де загинули повстанці у 20-му році. Слухачі – історичні реконструктори. До Легедзиного вони з'їхались майже з усієї України, щоб відтворити бій за село між армією УНР та більшовиками. Каскар Сашко-Лірник приїхав з Києва разом із сином Іваном. Хлопець грає роль бійця УНР. Автентичну амуніцію та зброю для реконструкції він підбирав разом з батьком. Та обидва зізнаються, до деяких експонатів музею їхні явно не дотягують. Це оригінали, печаток. Оце печатка Петлюри, ось по центру, що ви бачите, справжня. Оце печатка Уманського гайдамацького 2-го полку. А це печатка полку імені Яна Кармелюка. Зараз Легедзине знане як місце великого поселення часів Трипільської культури. А на початку 20-го століття було полем бою між армією УНР та більшовиками. Полк імені Кармелюка намагався тут зупинити наступ Червоної армії на Умань.
Реконструктори, бійці УНР, крокують на позиції за селом. У полі розгортають гармату, кулемет. Червона армія виходить на них майже в лоб, як і 100 років тому. Бій на підступах до Легенцинного тривав майже добу. Під час реконструкції почуття переповнюють не лише учасників, а й глядачів. Ті починають співати повстанських пісень, щоб підбадьорити козаків. Лента за лентою на бої подавай, український повстанче в бою не ступай. 100 років тому бій закінчився поразкою полку Кармелюка. Сили більшовиків переважали. Про цей спротив Червоній армії у радянських підручниках не писали, кажуть історики. Наша головна мета насправді побороти більшовицькі міфи, тому що вся московська пропаганда 100 років тому і зараз була пов'язана з тим, що немає, по-перше, не було нібито якоїсь української державності, не було незалежної держави, були якісь незрозумілі банди, які воювали під синьо-жовтим прапором. Учасники бою та історики переконані, такі реконструкції мають сенс, адже розвінчують міфи радянської епохи і ще раз нагадують про нелегкий шлях до української незалежності. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область. Чи і Крим? Вітчизняні дипломати вимагають від американського комп'ютерного гіганта компанії Google виправити віртуальні мапи і позначити на них півострів українським. Чому вагається Google і що зараз бачать користувачі по всьому світу, ситуацію з'ясовував Дмитро Новченко. За статистикою самої Google, на 70% смартфонів по всьому світу використовують її електронні мапи. Тільки у Сполучених Штатах щодня ними послуговуються 150 мільйонів людей. Тому компанія, по суті, створює нову віртуальну реальність. Мало кому спадає на думку сумніватися в об'єктивності карт. Але не все так просто. Ось так мапа відкривається з Нью-Йорка чи Вашингтона. Користувач з Америки бачить тонку пунктирну лінію. Крим від материкової України відділяє адміністративний кордон, не державний. Так само ми бачимо карту, відкриваючи її у будь-якому українському місті, а також у Парижі чи Брюсселі. Але ось так, тут кордон позначений як державний, а Крим начебто російський. Бачиш ту ж саму мапу в Росії, Білорусі, чомусь у Казахстані та деяких інших країнах. А також іноді у Європі, якщо в айфоні в налаштуваннях країна проживання – Росія. І це, по великому рахунку, не політика компанії, а лише спроба схитрувати. Саме тому вітчизняні дипломати зараз вимагають червоного світла для Гугла. Мовляв, компанія має визначитися. Вітчизняне посольство у Вашингтоні навіть офіційну ноту у штаб-квартиру Гугла спрямувало. Мовляв, якщо Генеральна асамблея ООН своїми рішеннями визнала Крим українським, то і мапи мають бути відповідними. А оскільки компанія Google американська, то український посол нагадав їй, що її позиція суперечить і позиції Сполучених Штатів, Білого Дому і Конгресу. Навів навіть слова держсекретаря Помпео. У Google досі казали, мовляв, прагнемо об'єктивності, тому локальні версії карт відповідають місцевому законодавству. Тобто, працюючи в Росії, а там компанія має велике представництво, коригують мапи для росіян. Але ця політика не збігається з тією, що проводять Сполучені Штати, країна, де компанія зареєстрована. І це може бути проблемою для Google. Адже з одного боку є тиск Кремля, представницю Google навіть до Державної Думи викликали, і вона просила вибачення. Ну а з іншого, правила є правила. Міжнародні стандарти щодо паперових карт визначає ООН, і вони мають також поширюватися і на мапи електронні. Тож вітчизняні дипломати зараз чекають відповіді від Гугла, і над нею юристам компанії доведеться поламати голову. Адже вона, зрозуміло, не хоче губити свій бізнес в Росії, втім вимоги Києва справедливі. З Вашингтона Дмитро Новченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Безвіз для України не скасували. Фейк про його припинення розлетівся низкою вебсайтів минулого тижня і був змайстрований так, що просити вибачення довелося навіть впливовим американським ЗМІ. Що сталося, розкаже Олена Абрамович. Україна втратила безвіз. Такими чи схожими заголовками минулого тижня лякали українців псевдоновинні ресурси. Подекуди на неправдиву новину повелися і справжні ЗМІ, і не лише в Україні. Фейк про скасування безвізу уже для американців розлетівся в мас-медіа у США. А почалося все зі стилізованого під сайт Євроінституції приватного порталу Etias.visa.com. Etias – це дійсно назва нової європейської системи перевірки документів.
документів. Тож портал з такою назвою «Низка ЗМІЗ» прийняла за офіційний. Вони повірили розміщеним там фейкам. Спростовувати фальш довелося і Держдепу, і посольству ЄС у США, і справжній службі ETS. Шановні Mail Online, CNN Travel, CNN Travel, Travel Leisure, Fox 32 News, Newsweek, ETS. Це не віза, це безвізова форма. Будь ласка, оновіть свої джерела та тексти, щоб надати читачам коректну інформацію. Безвіз нікому не скасують, нагадали в ЄС. Просто з 2021 року запрацює нова система перевірки документів для тих, хто користується безвізом – ETS. І це не сюрприз, бо про цей намір Брюссель оголосив ще до того, як Україна отримала безвізовий режим – у 2016-му. Суть полягає в тому, що усім не громадянам Євросоюзу, і українцям, і американцям доведеться раз на 3 роки перед поїздками в Євросоюз заповнювати спеціальну онлайн-форму. Це дасть змогу посилити внутрішню безпеку та якість контролю кордонів Шенгенської зони. Сьогодні прикордонники мають обмежений час, коли проводять оцінку на в'їзді. У них немає також попередньої інформації. Завдяки змінам наші працівники матимуть змогу перевірити дані щодо осіб до їх прибуття на кордони Шенгену. Коштуватиме подання форми ETS 7 євро. Протягом кількох днів після її заповнення від прикордонної служби має надійти відповідь – з дозволом або відмовою на перетин кордону. Головна мета нововведення – не пускати до шенгенської зони злочинців та терористів. Схожа система давно працює у США. Аналогічну форму заповнюють європейці, які летять до Сполучених Штатів. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Відома голівудська режисерка Мері Ламберт розпочала в Україні зйомки нового документального фільму. Головним героєм стане Юлія Тимошенко. Стрічка отримала робочу назву «Белів» у перекладі українською «Вірю». Знімальна група розраховує зацікавити дистриб'юторів у Штатах та отримати фінансування. За словами Ламберт, кульмінацією фільму стане нинішня президентська кампанія Тимошенко. Нагадаю, Ламберт відома своїми документальними стрічками про впливових жінок. Вона працювала з Гіларі Клінтон, Мадонною, Джанет Джексон та Уітні Х'юстон. Я працювала з багатьма відомими жінками у світі, і для мене Юлія – справжня героїня. Вона харизматична, і я це визнаю. А ще вона має волю подолати корупцію та зупинити виїзд молоді за кордон. Ми з пані Тимошенко говорили про те, що Україна тепер стала іншою. Багато талановитих молодих людей залишають Україну, бо не бачать тут перспектив для розвитку. У Тимошенко це викликає велике занепокоєння, і вона прагне змінити країну. Вона хоче, щоб були нові робочі місця, щоб молоді люди могли себе реалізувати. Кропивницький завалило сміттям. Люди за послуги платять вчасно, а от вивозять непотріб через раз. Тепер довкола баків гори відходів, їх розтягують тварини та розносить вітер. Скарги та навіть штрафи на ситуацію не впливають. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. Переповнені контейнери, смердючі калюжі, залишки продуктів і пакети, які розносить вітер. Таку картину можна спостерігати чи не в кожному дворі міста. Во-первых, запах дуже плохий, во-вторых, дуже загрязнено, навіть не дуже приємно підходити. Жителі кажуть, за вивезення сміття розраховуються справно, а от послуг фактично не отримують. Комендант гуртожитку на вулиці Куценка показує платіжки. Все сплачено. При цьому баки вже кілька днів стоять завалені відходами. Поряд знаходиться дитячий садочок. О, і все летить туди. Вони до нас претензії пред'являють. Що вони, як ми вберемо? От ми вбрали, сложили. О, вечором люди викидають вже сміття. Починає з жовтня прошлого року по 2-3 рази на місяць. Сміття не вивозиться. У приватному секторі немає контейнерів, тому пакети з відходами люди складають у визначених місцях. Кілька днів затримки з вивезенням і довкола справжнє звалище. Повинні двічі на неділю вивозити, але його не вивозять і раз у неділю. Ладно, був мороз, таке інше. Зараз іде тепло, весна. Можете собі уявити, що тут буде. Собаки, коти там і так далі. І запахи. Через те, що сміття вивозять нерегулярно, у місті бруд і антисанітарія, констатують спецінспектори. Лише з початку цього року через скарги містян склали 50 адмінпротоколів, однак штрафи не діють. Лише після того, як піднімаєш бум в соцмережах і в ЗМІ, підприємство «Екостайл», що велиться,
тому що так вони палець об палець не б'ють. Вони розказують про те, що сніг їм заважає. Вони розказують про те, що десь заїзду немає. Вони розказують про те, що у них машина поламалася. І так постійно, систематично. Вивезенням сміття у місті займається приватне підприємство, яке фактично є монополістом. Ми приїхали в офіс компанії, але керівників на місці не застали. Не відповідають вони й на телефонні дзвінки. На офіційному сайті затримки пояснюють технічними несправностями машин. У мерії кажуть, якщо підприємство не налагодить якісну роботу, розглянуть варіанти створення комунального підприємства. Гліб Гаврьов, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Подробиці телеканал Інтер, Кропивницький. Три людини загинули, близько 10 постраждали через буровій. Потужний вітер, який чи не все зносить на своєму шляху, вже другу добу вирує в західних та південних областях. Пориви сягають 30 метрів за секунду. У кількох областях рятувальники оголосили помаранчевий рівень небезпеки. Подробиці в нашому матеріалі. У Вінниці через буревій загинули 11-річна дівчинка та 29-річна жінка. На обох упали дерева. У Коростишеві в Житомирській області вітер зірвав покрівлю з магазину та полетіла на людей. На місці загинула мати та тяжко травмована її донька 24 років. В Одесі вітер повалив дерева просто на дитячий майданчик. На той момент там гуляв молодий батько з двома малюками. Він встиг прикрити собою дітей. Вони відбулися переляком, а ось сам чоловік постраждав. У нього переломи. Хрущ! Такий вітер дунув буквально хвилини дві. І це дерево рухнуло. Уже слышу крик. Парень этот лежит, ребенок кричит. Потом уже скоро и приехали. Ще троє людей постраждали у Миколаєві. Там, в центрі міста, дерево впало на маршрутку з пасажирами. Травми отримали двоє дітей, 3 та 9 років. Їх доправили до лікарні. Ще в одного пасажира поранення різного ступеня тяжкості. На Львівщині без електропостачання лишилося понад 150 населених пунктів, десятки повалених дерев та пошкодження автівки. Території Львова та області зберігається порив вітру до 35-40 метрів за секунду. Тому звертаємося до всіх мешканців міста Львова та області бути обережними, звертати увагу на дані конструкції та дерева, не знаходитись під ними. Частково просто небо залишилася сім'я в житловому будинку у Львові. Вітром знесло покрівлю. Сильний вітер був. І кришу знесло, і воно все почало падати. Дом тросся, і такий грохот стояв, що я думала, що в нас балкон завалився, бо він в аварійному стані. На Прикарпатті вітер повалив десятки дерев, рекламні щити та зривав дахи з будинків. Без покрівлі дитячий садок в селищі Богородчани та школа в місті Калуш. А в селі Вовчинець обвалилася стіна будинку. Обійшлося без постраждалих, проте мешканці тепер бояться, аби не завалився весь дім. Якщо воно завалиться, зразу впаде весь дах. А дах – це черепиця. Черепиця дуже тяжка. Вона як завалиться, то завалиться всередині кімнати. Буревій спричинив масові вимкнення лінії електропередач. Для відновлення залучили додаткові бригади. Оскільки вітер зараз він не зупиняється, а тільки посилюється, тому одні лінії ми включаємо, інші у нас від вітрів відключаються. На Рівненщині через буревій без світла сотні сіл ураган викарчовував велетенські дерева, а ті, своєю чергою, трощили паркани, автівки та будинки. Дерева лежать по місту. Є багато. В парках так само попадали. Зараз основне таке прорізаємо і прибираємо проїжджі частини, проходи для людей. На Закарпатті сильний вітер зірвав дерев'яну вежу Невицького замку. Її уламки розлетілися на десятки метрів. Вітер пошкодив переважно верхній ряд кладки каміння, тож більша частина пам'ятки 13 століття встояла. Доступ туристів до замку тимчасово обмежено. Негода вируватиме в західних областях і завтра. Потужність вітру трохи знизиться до 20 метрів за секунду. Вночі прогнозують до 2 градусів морозу. Андрій Анастасов, подробиці, телеканал Інтер. Потерпає від шквального вітру Європа. 300 тисяч будинків залишилися без світла в Чехії. Ураган робив лихо в Німеччині. Там припинила роботу залізниця. Тетяна Логунова розкаже більше. Рух усіх потягів тимчасово припинено. Такі оголошення на вихідних можна було побачити на вокзалах міст Західної Німеччини. Ураган Еберхард повністю паралізував залізничне сполучення у регіоні. Це дуже погано, мені терміново треба до Берліна. Маю там низку важливих зустрічей. Зараз спробую дізнатися, коли потяги ходитимуть знову.
Залізничний рух відновили тільки сьогодні під вечір, але пасажирів попереджають, ходять не всі потяги і дуже ймовірні серйозні запізнення. Вітер, який буквально збиває з ніг, і сильний дощ у переміж із мокрим снігом. Буревій Еберхард приніс негоду на всю територію Німеччини. Метеорологи повідомили, у найбільш постраждалих районах сила вітру досягала 150 кілометрів за годину. Жертвою стихії стала щонайменше одна людина. У землі Північний Рейн-Вестфалія загинув водій, на автівку якого звалилося дерево. Ще кілька людей теж через падіння дерев серйозно травмовані. Тим часом метеорологи попереджають, на зміну Еберхарду вже йде інший черговий буревій. Відзавтра у Німеччині лютуватиме ураган Франц. Він теж принесе дощі і шквальний вітер. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Країни Вишеградської четвірки відзначили річницю вступу до НАТО. З цієї нагоди неподалік Варшави влаштували військові навчання. Своє озброєння продемонструвала перша танкова бригада Збройних сил Польщі. Вона відтворила атаку на позиції ворога за допомогою авіатехніки. Польща, Угорщина та Чехія приєдналися до Альянсу 20 років тому, Словаччина на 5 років пізніше у 2004-му. Наші держави не хочуть війни і не зацікавлені в розпалюванні конфліктів за кордоном. Але це не означає, що інші країни не можуть скористатися нестабільністю в Східній Європі задля просування своїх інтересів. Пеня за Брекзит. Якщо Лондон не залишить ЄС наприкінці цього місяця, його поставлять на лічильник. Доведеться платити Брюсселю за кожен прострочений тиждень. Йдеться про сотні мільйонів. Чи наблизилася Велика Британія до виходу з ЄС, розкаже Світлана Чернецька. Вона в Лондоні. Це вирішальний тиждень в історії Брекзиту. Парламент востаннє голосуватиме за угоду, яка визначає умови розлучення Лондона і Брюсселя. Минулого разу документ провалився. Депутатам не сподобалося кілька положень, зокрема щодо статусу Північної Ірландії. Прем'єр пообіцяла домовитися про кращі умови, але з Брюсселя повернулася ні з чим. Текст угоди залишився таким, як і був. Тож результат завтрашнього голосування легко спрогнозувати. Документ знову не підтримають. Тереза Мей повинна визнати, що її підхід не працює. Як прем'єр-міністр вона має показати себе лідером і перезавантажити дебати. Це поворотна точка, а не час для занурення в проблеми. І якщо прем'єру не вдасться знайти шлях для просування вперед, парламенту доведеться взяти відповідальність на себе. Черговий провал на переговорах у Брюсселі знову спровокував розмови про відставку прем'єр-міністра. Мовляв, це єдиний вихід із глухого кута. Втім, Тереза Мей не має наміру залишати офіс на Даунінг-стріт 10. Принаймні доти, доки не доведе Брекзит до кінця. Тим часом у Брюсселі чекають на рішення британських депутатів. Угоду щодо розлучення погодили в усіх решті 27 країнах ЄС. І справа лише за безпосереднім винуватцем Брекзит. Ми залишаємося відкритими для переговорів і готові зустрічатися з колегами з Британії в будь-який час. Ми прагнемо ратифікувати цю угоду до 29 березня, але зараз час британському парламенту прийняти важливі рішення на цьому тижні. Усе свідчить про те, що трьох тижнів Лондону замало, і тут не встигнуть запустити процес Брекзиту. Тож, найімовірніше, проситимуть Євросоюз про відстрочку. У Брюсселі готові почекати, але не задарма. Там уже розробляють штрафні санкції. За кожен місяць вимагатимуть по мільярду фунтів. Це крім раніше узгодженої суми розлучення – 39 мільярдів фунтів. Компенсацію не проситимуть лише у разі, якщо відстрочка становитиме кілька тижнів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Людський чинник чи технічна несправність? В Ефіопії досі не можуть дати відповіді на запитання, чому впав Боїнг місцевої авіакомпанії. На борту були представники 35 країн, 19 із них – працівники ООН. Загалом 157 людей. Що відомо про цю катастрофу, розкаже Віта Кушмарук. Пасажирський літак державних авіаліній Ефіопії упав через 6 хвилин після виліту з Адис-Абеби. На борту було 149 пасажирів та 8 членів екіпажу. Не вижив ніхто. Судно мало приземлитися у Найробі. На облавку літака були громадяни країн Європи, Північної Америки та Азії.
Ми можемо підтвердити, що серед загиблих люди щонайменше 35 національностей. Ми поки ще не перевіряли двох пасажирів, тож найбільша трагедія вразила Кенію. Звідти було аж 32 пасажири. Причина падіння поки що невідома. Керівництво авіаліній запевняє, літак був новим і справним, а пілот – досвідченим. За кілька хвилин до аварії він повідомив про технічні труднощі та попросив дозволу повернутися до Адис-Абеби. Та цього не сталося, літак розбився. Пілот Мухамед Нур був одним із працівників наших авіаліній. Він налітав більше 200 годин. Після отримання літака ми влаштували його перевірку 4 лютого цього року. Хочу сказати, що ми дуже засмучені втратою. Спеціалісти вже перевірили дотримання всіх правил під час зльоту і не помітили нічого незвичайного. Утім, радари зафіксували перепади швидкості одразу після зльоту, тож проблеми шукатимуть і в двигунах. Керівництво ефіопських авіаліній заявляє, це могло бути не падіння, а невдале екстрене приземлення. Всі питали у екіпажу, що сталося, але ніхто нічого не відповідав. Вони просто летіли то вверх, то вниз. Поки один із пасажирів не побачив у себе на телефоні, що літак, який вилетів лише 6 хвилин тому, розбився. Ефіопські авіалінії – одна з найкращих компаній на африканському континенті. За словами місцевих журналістів, у ефіопського авіаперевізника високий рівень безпеки і нові літаки. Підозру викликає те, що ефіопський літак був тієї ж моделі, як і той, що розбився в Індонезії в 2018-му – Boeing 733 MAX 8. У судна було несправне бортове обладнання. Тоді загинуло 189 людей. Слідчі закликають не поспішати з висновками. Сьогодні у Ефіопії оголосили День жалоби. Віталія Кушмарук, Анна Фільм, телеканал Інтер. Ефіопські авіалінії тимчасово зупинили польоти Боїнгів 737. Літак саме цієї моделі зазнав аварії. Також рішення ухвалила влада Китаю та Індонезії, а в корпорації Боїнг відтермінували презентацію нового літака, заплановану на 13 березня. Представники виробника долучаться до роботи слідчої комісії з вивчення причин трагедії. Секунди вільного польоту та хвилина слави в австралійському Мельбурні влаштували традиційні змагання для конструкторів-аматорів. Учасники створюють незвичні повітряні апарати та намагаються перелетіти на них через річку. Як усе відбувалося, дивіться в сюжеті Анни Філь. Дельтаплан, літак, лицар верхи на коні, космічний корабель і навіть летючий будинок. Усіх чекає однакова доля. Це було чудово, мені дуже сподобалося. А все сталося так швидко, що я й оком не встигла змигнути. Я думав, кульки допоможуть мені пролетіти далі, але вони більше заважали. Тут сподівався дістатися іншого берега річки, та через невдачу не засмучується. Разом з командою йому вдалося зібрати кілька тисяч доларів для організації, яка будує оселі для молоді. У цьому головна мета конкурсу. Під час підготовки учасники не лише майструють оригінальні літальні апарати, а й збирають гроші на благодійні проекти. Стрибок у річку Ярра – лише фінальний акорд. Журі оцінює і суму зібраних коштів, і креативність, і сміливість кожного. Колись я вже підіймався на трамплін просто подивитися. А от коли біжиш по ньому, то просто тремтиш увесь. До того ж, я не фанат висоти. Хотілося б спробувати ще раз. Тепер я знаю, що мене чекає. Цьогорічний переможець Марк Ріс зібрав 16 тисяч доларів. Вони підуть на очищення води. Організатори щороку вдосконалюють змагання, і це прекрасно. Останнім часом додали салюти і музику. Я закликаю всіх брати участь у цьому чудовому заході. Це велике свято для Мельбурна, це символ нашого міста. Цьогоріч у конкурсі змагалися 16 команд. Є тут і постійні учасники. Майкл пірнає в річку Яра вже 15-й рік поспіль. Новий рік, нове випробування. Щоразу погода різна. Змінюється літальний апарат, трамплін, але мені приємно. Думаю, міг би впоратися і краще, та я задоволений. Такі змагання в Мельбурні організовують уже понад 40 років. Схожі конкурси також проводять у Британії, Японії та Китаї. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер. Як побувати в пащі кита та вижити? На якому курорті можна побачити собори з криги? Та заради чого ризикували життям колумбійські військові? Про це та інше в нашому огляді. Мародерів за грати. У Каракасі затримали понад 50 людей за пограбування супермаркету. Злодії скористалися суцільним блекаутом. У країні значні перебої з електроенергією, тому більшість крамниць або зачинені, або приймають оплату лише готівкою. Напередодні півсотні осіб вдерлися до магазину господарських товарів. Їх затримали на місці поліцейські.
У Коста-Риці влаштували традиційний парад погоничів биків. До урочистої процесії тварин і вози всіляко прикрашають. У цій країні бики і годувальники, і транспорт, і палке захоплення місцевих жителів. А також один із символів центральноамериканської держави. Звичаю влаштовувати такий похід уже кількасот років. За словами учасників, упряж та оздоблення в їхніх родинах передають із покоління в покоління. ЮНЕСКО внесла цю традицію до переліку нематеріальної спадщини людства. Крижана церква прикрашає словацький лижний курорт Гребієнок. Щороку скульптори з усього світу приїжджають сюди відтворити в кризі одну з релігійних святинь. Цього разу звели зменшену копію базиліки Святого Петра, найбільшої споруди Ватикану. Над нею працювало 16 архітекторів. Купол над майданчиком дозволяє довше зберігати чутливий до сонця будівельний матеріал. Щороку подивитися крижані храми з'їжджаються понад чверть мільйона туристів. Не бояться холоду віндсерфери в Ірландії. За штормової погоди змагаються за першість у приватному чемпіонаті. Щоб розкрити свою майстерність, кожен учасник змушений провести близько 20 хвилин у крижаній воді під шквальним вітром. Пориви сягають від 55 до 110 кілометрів за годину. Змагання триватиме до завтра. Синоптики обіцяють погіршення погоди. У пащі морського гіганта біля узбережжя Південної Африки кит проковтнув дайвера і одразу викинув назад. Сталося це з 51-річним фотографом Райнером Шимпфом у бухті Єлизавети. Чоловік не постраждав. Коли трапився інцидент, невідомо, а от змонтований з фотографії ролик розмістили в мережі, і за кілька днів він став вірусним. Менше пощастило парапланеристу в Австралії. На чоловіка напав кенгуру. Екстремал Джонатан Бішоп після двогодинного польоту сідав на майданчик біля станції стеження за космічними приладами. Там за ним спостерігало двоє зацікавлених кенгуру. Один із них атакував Бішопа, але після кількох спроб відступив. Небезпечну спецоперацію провели рятувальники в Колумбії. 63-річна німкеня впала в гористій, віддаленій частині національного парку, де розташований вулкан Невадо-дель-Толіма. Військовий вертоліт мусив сісти на висоті понад 4300 метрів. Потерпілу доправили в найближчу лікарню. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності.ua. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.